Латвійські волонтери щотижня передають в Україну авто для фронту та потреб у тилу. Серед машин є конфісковані у нетверезих водіїв. Ця процедура закріплена на законодавчому рівні. І все майже рік поповнює волонтерський автопарк. Скільки таких машин відправляли вже в Україну, хто перевозить ці авто, дізнавались наші кореспонденти. Партію конфіскованих машин зі штрафмайданчика вантажить на автовоз. Колись вони належали водіям, які сіли за кермо у нетверезому стані. Тепер ці машини разом з придбаними за донати служитимуть потребам українського війська та медиків. Усе почалося з перших 8 машин, які автолюбитель Рейніс Познякс пригнав разом зі своїми друзями для знайомого. Той пішов добровольцем у військо ще у перші дні російського вторгнення. Побачивши масштаби проблеми на місці, чоловік звернувся до небайдужих у Твіттері по допомогу. Латвійці відгукнулися, віддавали свої машини і жертвували кошти на придбання нових. Так стартував рух «Твіттер-конвой», а також фонд «Агендум». Він організовує доставку. Зараз він налічує сотні волонтерів. Вони шукають машини за кордоном і ремонтують пошкоджені. І щотижня доправляють в Україну. Рух підтримують дилери запчастин та автомайстерні. На фронт їдуть джипи та пікапи, інші авто – медикам та для евакуації. Хотілося б подякувати благодійну організацію «Агендум», країну Латвію та побратимчика Андрюху за надану допомогу, а саме оцю машинку. Вона вже виконує бойові завдання по мірі своїх можливостей і технічних характеристик. У лютому цього року ініціативу підтримав латвійський Сейм. Він змінив законодавство так, щоб транспортні засоби, вилучені у нетверезих водіїв, можна було безоплатно передати на підтримку України. За цей рік у такий спосіб фонд отримав 271 машину, ще більше як 30 на розгляді. Їхня загальна вартість становить майже 1 мільйон євро. Ніхто не чекав, що вилучених у нетверезих водіїв авто буде так багато. Страшно уявити, скільки людей сідають за кермо п'яними. Це як дрони камікадзе, але, на щастя, вони не вибухають. За час існування руху волонтери передали понад 2000 машин. За свій внесок у допомогу Рейніс Познякс цього року отримав відзнаку від Головного управління розвідки Міноборони України, а також премію громадянина Європи від Європейського парламенту. Нагородження відбулося на початку листопада у Брюсселі. Нагороди Європарламенту загалом отримало 38 громадських проєктів з Євросоюзу, які сприяють внутрішній співпраці та просувають цінності ЄС. Серед них майже третина пов'язані з Україною. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.